Керівництво обласної станції переливання крові на офіційній сторінці повідомили, що в кінці березня у них закінчиться запас систем для забору тромбоконцентрату, тобто компоненту крові, який відповідає за її згортання. Особливо він необхідний для онкохворих людей, яким його переливають після хіміотерапії. Саме для цього і потрібні системи, вартість яких складає 6,5 тисяч гривень за одну. В лютому 47. Зараз на даний час, на сьогоднішній день, то зроблено рівно 30 цих, ну, використано 30 сетів на тромбоцитоферезі. Тобто ми так порахували, що нам приблизно може стати тих сетів, які в нас зараз є, до початку слідуючого місяця, тобто до початку квітня. Заступник директора департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації каже, що така ситуація склалась через довготривалість процедури закупівлі цих систем. За рахунок того, що ми резерву у нас немає, але ми вишукали можливість, щоб першочергово закупити на 199 тисяч для станції переливання крові, щоб не було ніяких зривів, і фактично ситуація складна, але ситуація під контролем. Тобто воно буде в тижневий термін, це питання буде врегульовано. Роман – батько хлопця, який свого часу переміг хворобу. Тому йому не зі слів відомо, наскільки важливий тромбоконцентрат для лікування. Справа в тому, що тромбоконцентрат як компонент крові, він дуже необхідний в першу чергу онкохворим дітям. Ну і саме в тих, хто є хворий, скажімо, на гематологічні захворювання. Без тромбоконцентрату просто не стаються проблеми великі, скажімо так, кровотечі, які можуть призвести до смерті. Будемо сподіватися, що така ситуація більше не повториться. Роксолана Бичай, Ігор Струк, Ігор Попик, ТРК «Карпати».